вольєрному господарстві Яремчево. Молодь. Наліво буду спати, туалет. Сподіваюся, що це не одне, теж мається на увазі. Кто нам не начала? Ой, ну, я думаю, якщо приїхати сюди з дітьми, то сподобається дітям. Тут
тут був давніше, воно зовсім все інакше виглядало. Зараз розрослося. О, свині прикольні. Веселі свинки. Дань, що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Бери гвинтик, ну кидай туди. Які стоять, кидай туди. Уже. Просто кидай. Уже. Ось туди. Бери отако і кидай. Через них. Маленький. Ну вийшов, відкидає яка. Маленьких відкидають, дають їм їсти. О, малиші. Я прибіг. Сили болота. Ти за собі бігеш, іди. Ні, тобі я не дам. Ти малесенький, не кидай. Він малесенький, вон. О, диви, які ще менші прибігають. О, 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 о! О, я їм! Ха-ха, зараз затопчуть їх. Коло можна зробити так? Там кінець, да? Треба так, щоб такий подивитися. Лучше гор могут бути тільки гори, на которых ще не бував. Де ми покажемо з гори, як то виглядає. Можна собі сидіти, вибирати свиню, яку ти зараз їсиш. Жартую. Вхід в вольєрне господарство. 30 гривень. Для дорослих 15 гривень для дітей. Але цікаво.